обласна адміністрація. Да, урядова. Протестували проти роботи підприємства, яке виготовляє добрива з курячого посліду, півтора десятка жителів села Богданівка. Три дні назад до мене приїхала внучка моя, і я її посадила в бісідочки покушать. Дитина сказала: бабушка, воняє так, що мені тошнить. Ми вже неодноразово зверталися до бувшої влади і почали звертатися вже зараз. Ми звернулися на урядову лінію, ну буквально недавно ми звернулися, нам сказали, щоб ми ждали відповіді, що зберуть комісію, і комісія по цій справі до нас виїде. Це дитячий майданчик. Оксана Мартинюк відпочиває тут з сином. Каже, сморід від підприємства чути на майданчику. У мене троє діток, самому менше ось ось тільки рік буде. Вийти на двір взагалі невозможно. Запах такий, що це невиносимо. Вікна відкрити також невозможно. Воняє так, віщі вивісила, все воняє. Обратно. Порошок, обратно ополаскиватель дорогий, щоб хоча б трохи запах збити. Староста села Сергій Демченко говорить, зустрічався з керівниками підприємства, яке виготовляє добрива. Після звернення людей на минулому тижні я відвідав дане підприємство. Дійсно, там йшов сморід від виробництва. Нікого з керівництва на той час не було на місці. Наступного дня вони приїхали, показали мені весь пакет документів з дозволами. З усім, ну, але ж я не фахівець, не можу оприділити, дійсні договори, не дійсні. Агропромисловий комплекс Богданівка розташований за кілометр від села. На його території лежить ось така купа перегною з курячого посліду. Цех з виробництва добрива нині не працює. Менеджер Олександр Ушаков погоджується з жителями села, що на підприємстві та навколо нього є неприємні запахи. Зараз працюємо над цим питанням. Я власник, я знаю, що працюють. Вони дивляться, тому що норми всі виконані, норми перевірені, все в межах норм. Санстанція робила заміри. Наскільки я знаю, то там ніяких питань не виникало. Представник агропромислового комплексу Євгеній Цехмістер показує дозвіл на роботу, який підприємство отримало від обласного департаменту екології та природних ресурсів 18 травня цього року. Строк дії дозволу – 10 років. Він базується на ось цьому висновку перевірки Держпродспоживслужби в області. У ньому йдеться, цитую, «Головне управління Держпродспоживслужби в області не заперечує проти видачі дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами агропромислового комплексу Богданівка». До травня місяця робота підприємством не здійснювалася, як такова, лише були тестові запуски для проведення замірів по вимогам екологічної служби. Було отримано дозвіл відповідно до екологічних норм, там норми перекриваються майже втроє. Проте ми розуміємо, що в такому режимі все-таки запах відчувається населенням даного населеного пункту, і питання щодо зменшення кількості неприємного запаху буде вирішуватися відразу з початку вже повноцінної роботи підприємства. Коли це буде, каже, точно не знає. Згідно яких норм підприємство отримало дозвіл на роботу, пояснює речниця Держпродспоживслужби. Відповідно до державних санітарних правил облаштування і забудови населених пунктів, які затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я України, встановлено мінімальну відстань, яка має бути між житловою забудовою і спорудами, в яких здійснюється обробка, зокрема, ось таких відходів птахівництва. І ця відстань вона складає мінімум 300 метрів. Водночас, якщо мешканці ось цієї прилеглої території цих житлових забудов мають підстави вважати, що на самому підприємстві порушується технологія обробки, переробки цих птахівничих відходів, то це можна звернутися до обласного управління Держпродспоживслужби з відповідною скаргою. Ця скарга для наших фахівців буде підставою обстежити позапланово саме підприємство і встановити ці факти, чи є порушення. Додає, поки звернень від жителів не було. Акція в Богданівці тривала півтори години. Якщо за місяць питання не вирішать, перекриють дорогу на підприємство, говорить протестувальниця Валентина Бойко. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.